Медівська сільська громада була створена у жовтні 2020 року. До її складу входять 33 населені пункти, серед яких 7 старостинських округів – Сад, Великі Вільми, Голубівка, Сула, Терешківка, Шпилівка та Низи. Нині населення громади складає понад 11 тисяч осіб. На території Садівської ТГ працює 4 загальноосвітні школи і 3 філії, 7 закладів культури, 4 дитячі садочки, 3 амбулаторії та 6 ФАПів. За рік існування громади були виконані ремонтні роботи у школах та садочках. Однією з таких шкіл є опорний заклад – Садівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Наша школа на сьогодні одна з самих сучасних шкіл, які є на території Сумської області. Вкладено надзвичайно багато у створення сучасного освітнього середовища. Всі класи абсолютно в школі обладнані мультимедійними пристроями, дуже активно працюють з ними педагоги, працюють із новими освітніми технологіями, з тим, щоб уроки були цікавими, змістовними. Система відеоспостереження, розвиток інклюзивної освіти та нове мультимедійне обладнання – усім цим зараз може похвалитися Садівська школа. Особливістю закладу є відремонтований ізолятор, який пристосований до сучасних протиепідемічних вимог. Там дитина, яка погано почувається, обстежується медпрацівником і чекає на батьків. У цьому році керівництво закладу зробило акцент на ремонті початкової школи. Проте в майбутньому хочуть облаштувати і інші класи. В майбутньому, я думаю, це буде… Будемо так казати, в найближчі 2 роки ми б хотіли бачити її ліцеєм. А ліцей – це той заклад, де має бути відповідне матеріальне технічне забезпечення. І не тільки те, що потрібно по новій українській школі, а це і ті об'єкти, які повинні впливати на здоров'я наших учнів. Готується провести і капітальний ремонт харчоблоку та спортивного майданчика. Не тільки красиво повинно бути, воно повинно бути ще і корисно, да, повинно бути сучасне. Для цього потрібне сучасне обладнання, для того, щоб приготувати таку здорову корисну їжу. Ми плануємо здійснити ремонт також і нашої спортивної площадки, яка знаходиться на відкритому повітрі. Розраховуємо на те, що вже з нового навчального року вона буде сучасна, з сучасним покриттям, з сучасними тренажерами, і уроки фізичної культури вони стануть ще більш змістовними. З 1986 року у селі Сад працює дитяча школа мистецтв, де сьогодні навчається майже 100 учнів. Нині на базі закладу діє 3 відділи – музичний, художній та хореографічний. Садівська дитяча школа мистецтв – це творча колиска популяризації різних видів мистецтва. Це заклад, де кожна особистість має можливість відкрити, розвинути, набути творчих здібностей, естетичного розвитку, початкових професійних компетентностей. У школі 12 предметних кабінетів, які мають гарну матеріальну базу та забезпечені новітніми мультимедійними технологіями. Цьогоріч у закладі завершили ремонт спортивної зали, а в майбутньому планують здійснити косметичний ремонт класу духових інструментів. На базі нашого закладу проходять різного рівня культурно-мистецькі заходи, методичні заходи. Заклад має високий рівень мистецько-освітньої діяльності. У 2014-2015 навчальних роках з відзнакою пройшла державну атестацію. У Сульському навчально-виховному комплексі уже відновили обідню залу та харчоблок. Провели ремонт у 6 кабінетах, які тепер забезпечені новим обладнанням. Заступниця директора пані Тетяна говорить, оснащення закладу відбувається завдяки фінансуванню Садівської громади. Протягом навчального року у школі створюють різні рекреаційні зони та арт-локації для відпочинку та дозвілля дітей. У освітньому закладі працює 5 гуртків, це і естетичного напрямку, і освітнього напрямку. Діти залюбки ходять, майже всі 100% відвідують заняття гуртків. У Сульській школі відповідально ставляться не лише до розвитку дітей, а й до їхнього здоров'я та комфорту. Освітній заклад із 2016 року опалюється твердим паливом. І у той рік була побудована нова котельня для твердопаливних котлів. І на даний момент у школі завжди, завжди тепло, завжди комфортно, тому що це наше індивідуальне опалення. Проведена заміна вікон на енергозберігаючі, заміна дверей на енергозберігаючі. Тому тепло, яке дає нам ця котельня, зберігається. І це знову ж таки комфорт для дітей.
Нову котельню для твердопаливних котлів побудували і в селі Великі Вільми. Крім цього, там був проведений ремонт навчальних кабінетів та санвузла школи. Завдяки співпраці з місцевими підприємцями було оновлене вуличне освітлення. А в майбутньому планують відновити фельдшерський пункт та будинок культури. Також на наступний рік хотілося б більше відновити, реконструювати вуличне освітлення там села Симонівка. Також було б дуже гарно це зробити хоча б ямковий ремонт доріг. 28 учнів навчається у Шпилівській школі. Керівництво закладу забезпечує максимально комфортні умови для навчання дітей. В цьому приміщенні зручно, затишно, тепло. Опалення в нас, ми працюємо на твердому опаленні, дров заготовлено достатньо, в школі тепло, гарно, діти працюють на уроках. За кошти сільської ради був проведений ремонт харчоблоку та реконструкція шкільної їдальні, а завдяки фінансуванню місцевих підприємців побудували внутрішній санвузол. Особливістю школи, говорить пані Тетяна, є музей народного художника СРСР Михайла Лисенка. Відновлений харчоблок та їдальня тепер є і в Низівській школі. Далі планують провести ремонтні роботи у 5-х класах. Керівництво школи запевняє, плани на 2022 рік грандіозні, а завдяки підтримці садівської громади їх обов'язково втілять в життя. Коли ми звернулися, що нам необхідно відремонтувати їдальню, то нам радо відповіли і зробили це, як ми бачимо результат. У нас була потреба у комп'ютерному класі, у нас був один комп'ютерний клас, а інший був забезпечений лише комп'ютерами. І у цьому навчальному році ми його ввели в експлуатацію, ми забезпечили меблями, нам провели електрику, заземлення, все, що відповідає нормам з техніки безпеки і пожежної безпеки, і ми відкрили другий комп'ютерний клас. Тепер наші дітки мають змогу згідно нормативних вимог за кількістю місць робочих працювати на уроках інформатики. Ремонтні роботи провели і в Низівському закладі дошкільної освіти. Нові ліжка, постільна білизна, меблі та посуд – усе це тепер мають вихованці дитячого садочку. Але повноцінний ремонт зроблений поки що у найменшій групі. Звісно, приємно, коли заходиш для наймолодших групу, яку зробили, і хотілося б і надалі, щоб це було і в середній групі, такий же ремонт, і в старшій групі. Тому б хотілося б для старшеньких діток такі ж самі умови. Садівська громада та місцеві депутати тісно співпрацюють із садочком та фінансово сприяють його розвитку. Завдяки підтримці Олени Середи покращується матеріальна база Журавеньки. Був частково відремонтований дах. Придбані були особисто за мої депутатські кошти, ті, що мені виділені. Ми придбали нові ліжка в старшу групу. На даний час за кошти іншого депутата Гукова Андрія Володимировича виготовляється дитяча стінка. Також за наші депутатські Олександра Володимировича, там і Гукова, і Бугаєнка були придбані чудовий дитячий майданчик новенький, але ще він не встановлений, ще в процесі встановлення. Виклики, які були в нашій громаді, це і проблеми з електропостачанням, проблеми з водопостачанням, з вивозом сміття, плідною співпрацею. Ці питання були вирішені або частково вирішені. Чималу увагу обранці приділяють розвитку спорту. У цьому їх підтримують місцеві підприємці. Дуже дякую товариству «Урожайна країна», які, дякуючи їм, не відвернулись від прохання депутатів і надали допомогу нашій футбольній і дитячій команді, і аматорській команді, придбали їм нові комплекти форм. Голова садівської громади Іван Крішков говорить, головними наповнювачами бюджету є місцеві підприємства, які завжди допомагають територіям, на яких працюють. В основному це сільхозвиробники. Це найбільша питома вага надходжень податків – це від сільгоспвиробників. За що ми їм дякуємо? Тому що завдяки цим підприємствам, і крупним, і дрібним фермерським господарствам складається нас, в основному наш бюджет складається із цих надходжень. Одним із таких підприємств є дослідне господарство Інституту сільського господарства Північного Сходу, яке проводить наукові розробки та впроваджує виробництво наукові досягнення у сфері рослинництва.
Ми виробляємо насінневий матеріал сільськогосподарських культур, який в подальшому використовується для реалізації господарств усіх форм власності не тільки нашого регіону, але і сусідніх областей – Харківська, Полтавська, Чернігівська. Ми маємо можливість співпрацювати із Садівською сільською радою, хоча ми на своєму балансі не утримуємо соціальні сфери, але ми йдемо пліч-опліч із ними і жодного разу ні в чому не відмовили у тих нагальних питаннях і потребах, які виникають на сьогоднішній чи на інший період по сільській раді. Ми допомагаємо, чим можемо, допомагаємо і школі, і дитячому садочку, в чому є потреба, чи то в опаленні, чи то там очистки доріг, водозабезпечення, інших таких питаннях, ми не відмовляємо сільській раді. Загалом діяльність інституту спрямована на допомогу аграріям, фермерам та господарникам у вирішенні різних питань. Науковці нашої установи працюють і над питаннями створення нових сортів різних сільськогосподарських культур. Це і гречка відома в усій Україні. Крім того, у нас є сорти багаторічних злакових трав. Працюємо над питаннями і більш, скажімо так, класичного і прозаїчного характеру, питаннями сівозмін, питаннями обробітку ґрунту і багато інших низка питань, які дозволяють і над питаннями тваринницького спрямування, і годівля, і утримання великої рогатої худоби, свиней і інших сільськогосподарських світських тварин. Тобто головним меседжем, скажімо так, роботи, формуванням і плану роботи, і взагалі формування наукового плану, досліджень нашого науковців нашого інституту, є те, що ми стараємося будувати свої дослідження, досліди, фундаментальні, прикладні, для того, щоб максимально дати виробничникам відповіді на ті питання, які актуальні сьогодні і які ми вважаємо будуть актуальні завтра, післязавтра, і в далекому майбутньому. Окрім того, заклад надає робочі місця жителям села, відповідально і вчасно сплачує податки і часто влаштовує різні культурні заходи на кшталт днів поля, науково-практичних семінарів та конопляного фестиваля «Хемфест». Ми просто не можемо не співпрацювати з місцевою і владою, і громадою. Ну, по-перше, більшість працівників нашого інституту – це є мешканцями даної громади, тому тут вже плідна співпраця. По-друге, ми працюємо на цій території, тобто ми обречені на те, щоб працювати нормально на цій території, менше шкодити. Чималу роль в економічному розвитку громади відіграє філія Інституту експертизи сортів рослин, працівники якої проводять польові та лабораторні дослідження у цій галузі. 73-го року на даному сортоучастку, сортодільниці, були закладені перші дослідні зразки плодово-ягідних культур, таких як яблуні, груші, слива, вішня, черешня, смородина. На даний час на цьому участку знаходиться колекція плодово-ягідних і рідкісних культур. Що вона в себе включає? Ну, почнемо по порядку. Це грецький горіх. Десь близько 20 сортів закладено колекції. Це ліщина, близько 12 сортів. Це кизіл, більше 20 сортів закладено. Це яблуня, це груша, це слива. Українські ківі, ірга, шефердія срібляста, алеча, обліпиха – це далеко не весь перелік того, що вирощують на території Садівської ТГ. Тобто на сьогоднішній день у нас більше 2000 сортів різних культур закладено на цій дільниці площею 32 гектара. Підприємство завжди плідно співпрацювало із органами місцевого самоврядування. Із створенням територіальної об'єднаної громади, значить, з Іваном Алексєєвичем, з керівництвом, з депутатським корпусом, ми співпрацюємо разом, вирішуємо ті питання, які стоять перед громадою. Останнє завдання, значить, яке буде вирішено, це електрифікація оцієї вулиці, яка знаходиться, вже проєкт зроблений. Я думаю, що в цьому році ми знайдемо общий консиліум і вирішимо це дане питання совмісно із головою, совмісно з виконкомом, совмісно з депутатами об'єднаної територіальної громади Садівської.
У садівській громаді неабияку увагу приділяють розвитку медицини. За останній рік було створено некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги», підрозділом якого є фельдшерсько-акушерський пункт села Голубівка, де щодня обслуговують близько 100 місцевих жителів. А для більшого комфорту відвідувачів та медпрацівників у ФАПі оновили опалення. В планах – ремонт фельдшерського пункту, оновлення кабінетів та підлоги. Завдяки спонсорській допомозі керівника сільськогосподарського підприємства села Голубівка був придбаний та встановлений твердопаливний котел. Це дуже добре в час, коли таке стало дороговартіше газове опалення, це як альтернатива палива. Це дуже добре для фельдшерського пункту, забезпечить нам кращі умови перебування пацієнтів і праці медичних працівників. У центрі надання соціальних послуг села Сад допомогу можуть отримати пенсіонери та люди з інвалідністю. Нині там обслуговується 126 жителів громади. Усі послуги для жителів садівської громади надаються безкоштовно. Надаємо реабілітаційні послуги. В реабілітаційний процес залучені 3 одиниці штатних фахівців, вчитель-реабілітолог, практичний психолог і фахівець з фізичної реабілітації. Тобто надаються послуги з фізичної реабілітації, це послуги з масажу, лікувальна фізкультура, облаштований у нас спортивний зал для даного виду реабілітації, є сенсорна кімната, в якій надаються дітям послуги з адаптації у суспільстві. Основною послугою є догляд вдома. Сюди входить приготування їжі, придбання продуктів та ліків, прибирання. Тобто повноцінний денний догляд за особами похилого віку. Крім того, у громаді протягом року діє програма соціального захисту населення, виплати компенсацій, надання матеріальної допомоги постраждалим від аварії на ЧАЕС, донорам, учасникам бойових дій та їхнім родинам і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. По всіх населених пунктах без винятку надається ця соціальна допомога. В кожному старостаті є люди, які займаються цими питаннями. Керівництво громади планує надалі розвивати сфери соціальної інфраструктури, забезпечувати місцевих жителів більшою кількістю робочих місць та запроваджувати зелений туризм. Адже впевнені, природна краса і гостинні люди – ще одна особливість садівської громади, яка може стати рушійною силою для її розвитку.